А 27 березня – День театру і прем'єра у Тернопільському академічному обласному драматичному театрі імені Тараса Шевченка «Летюча миша» за одноіменною оперетою Йоганна Штрауса. На репетиції побувала наша знімальна група. Останні настанови режисера. Актори налаштовуються, костюми доробляють, сцену оформляють. Завтра – прем'єра. Завтра – Всесвітній день театру. Весь світ буде відмічати Міжнародний день театру вже 54-й раз. Ну і, звичайно, не тільки у нас в Україні, а по всьому світу. Ми так само до цього свята долучаємось прем'єрою новою. Це Йоганн Штраус «Летюча миша» – музична комедія за одноіменною оперетою. Тому що у нас, ну, дещо ми розширили рамки класичної оперети, і вона буде виглядати, ну, такою більш казковою. «Летюча миша» в нашому театрі не вперше. Цього разу свіже модернове прочитання. Особливо, що стосується стилістики. Сценографія та костюми від львівської художниці Наталії Тарасенко, хореографія Ірини Краківської органічно переплітають класику і сучасність. Музика у виставі – не тільки Штраус. Сучасні мотиви простежуються і в танцях. Над виставою ми багато працювали, весь колектив театру майже. Дуже багато зусиль, фінансів, таланту свого доклали. Сьогодні у театральному товаристві ще одне свято. Улюбленець публіки, актор Андрій Малінович, відзначає 40-річчя. Актор не має ні віку, і актор не має ні амплуа. Ну, а нинішній театр, він взагалі диктує, що амплуа, воно вже відійшло кудись, і актор повинен грати все. Тому немає ні віку, ні амплуа, ні статі. Ну, десь так. Ну, якщо прослідкувати розвиток теперішнього сучасного театрального мистецтва, воно, навіть статі актор немає, бо так і є. Ми вам зачимо довголіття на цьому шляху розвитку і росту і багатоголосся вдалого. Дякую вам. Приходьте на прем'єру. У головних ролях – народна артистка України Наталя Лемішка, заслужені артисти України Борис Репка, Олександр Папуша, актори Андрій Малінович, Наталя Олексів, Юлія Хміль, Євген Лацік. Вистава позитивна, барвиста. Весняний подарунок для тернопільського глядача.